Цього тижня виповнився рік від загибелі двох патрульних. У пам'ять про них на автовокзалі, де і сталося убивство, встановили гранітний шеврон. Нагадаємо, 25 вересня 2016-го Артема Кутушева та Ольгу Макаренко застрелив колишній торнадівець Олександр Пугачов. Водія патрульні зупинили за перевищення швидкості. Після спроби перевірити порушника у базі, той відкрив вогонь по правоохоронцям. Поліцейські встигли викликати підмогу. Коли ми приїхали, то вже, на жаль, Артему ми нічим не могли допомогти. Він вже загинув. Ольга Макаренко ще була живою, і вона поїхала на автомобілі швидкої допомоги. Через пару годин ми дізналися, що Оля так само загинула. Убивцю майже одразу затримали, однак і досі суд продовжує вивчати докази, зібрані прокуратурою. Зброї, з якої нападник стріляв у патрульних, так і не знайшли. Сторона обвинувачення наполягає на довічному ув'язненні.